Слава Україні! 343-й день війни. Сьогодні ми побачили дуже гучні обшуки. Ми ще не знаємо результати, які будуть, але є підозри, є обшуки, є протоколи. Я б хотіла першу частину цієї програми все-таки подивитися на фронт. Там події важливіші, ми живемо у війні. Володимир Грищук, боєць батальйону «Свобода», з нами. Володимира, я вас вітаю. Слава Україні! Сьогодні ми чуємо про те, що в Бахмуті інтенсивність боїв зростає, про те, що вони йдуть на перерізання логістичних шляхів, про те, що, можливо, змінюється тактика, тому що Інститут вивчення війни говорить, що замість вагнерівців в лапках, навіть кадрові, регулярні частини Росія туди кидає. Що ви можете сказати з приводу зміни тактики і ситуації там? Навіть без інституту можу сказати, що перші два місяці нашого перебування тут батальйону «Свобода», дійсно ми зіткнулися з тим, що були ПВК «Вагнер». Після цього останні два тижні заїхали регулярні війська і зараз підсилені ДШВ штурмовими загонами великій кількості. І тактика, і стратегія їх дійсно помінялася. Вагнерівці були більш агресивні, вони проводили постійні штурмові дії, тому що в них і мотивація інша, ви самі розумієте, і підхіди вагнерівців до свого особового складу. А регулярні війська, вони все ж таки працюють більше на рівні дуже потужної арт-підтримки, дуже потужних піхотних засобів. І вони трішечки, але бережуть свій особовий склад, тому наразі щільні і потужні обстріли в великій кількості, чого не було з ПВК «Вагнером», велика кількість кулеметів, СПГ, АГС, і менше штурмів, але вони продовжуються, але вони роблять це різними способами, вони заходять із флангів, вони роблять обманні шляхи, паралельно проходячи з різних сторін. Три дні тому відбулася взагалі неочікувано для нас за всі 11 місяців війни штурмова дія. Вони зробили удар одразу на 10 кілометрах фронту. І щільність між кожним військовослужбовцем ворога було до 30 метрів між кожним. І вони просувалися і завдавали вогнювого ураження близько майже годину. І ніхто не очікував, але ми стримали фронт, весь фронт стримався, слава Богу. І, власно кажучи, дали нормальну їм відсіч. Я так розумію, що ви тримаєте фронт, ви тримаєте там позиції. Я так розумію, що інтенсивність, вона просто інша. Вони накопичують війська, і потім або там сили, і потім їх кидають. Звичайно. Скажімо так, саме так, як зараз відбувається, я й уявляв собі зимову війну. Бо я людина не військова, і я не знав, як воювати в полях, я не знав, як воювати взимку. Ми вчимося, і все для нас наразі вперше, тому що в нас був досвід, ми урбаністи, ми воювали в містах, і ми, в принципі, там непогано навчилися. Це показує Рубіжне і Сіверсько-Донецьк. Але в полях воювати – це дуже непроста задача, особливо в таку люту пору року. Це неймовірно складно. Чого вам найбільше не вистачає або бракує? Я вам скажу наступним чином. Може, я трішки буду десь різким, але по-іншому не буває. Дивіться, справа в тому, що війна триває, і вона зараз в досить агресивній фазі. Ми, попри всі наші успіхи, скажімо так, у вигляді Херсону і Харкова, в нас є певні втрати. Дивлячись по мапі, підрозділи відступають. І в нас не все дуже добре.
В нас є допомога партнерів, але вона є не в тій кількості. І в нас є величезні проблеми з тим, що нам сильно не вистачає вмотивованої піхоти, яка буде хотіти швидко вчитися, яка буде заряджена і в якої буде розуміння, що якщо я не буду готуватися зараз, якщо я не буду готовим до того, що мене мобілізують або я піду самостійно, то ну, ворог просто прийде знову в Київ, ворог прийде і на захід України, і в центр України, тобто вони не поцураються нічого. І всі мають розуміти, що відсидитися на цій війні не вийде ні в кого. От поки що не вистачає вмотивованих людей, які свідомо будуть приходити. Ну, в принципі, як ми прийшли з 24 лютого. І важкого озброєння. І так скромно в кінці ви додали і важкого озброєння, так, танки, ракети і все інше трошечки. Ну, я вам чесно скажу, зараз дійсно війна сильно відрізняється навіть від 14-го року. І в мене є в підрозділі люди, які воювали і в чеченську компанію на стороні чеченців проти Росії, і в Афгані воювали, але кажуть, що це не порівняти. Зараз війна артилерії і дронів. От, але все одно будь-яку війну вирішує піхота. Як не крути, але без неї ніяк. Тому от саме вона є найголовнішим персонажем цієї війни. Володимире, ви можете говорити відверто, що Бахмут дається великою ціною, великою кров'ю? Тому ми зрозуміло не оприлюднюємо там втрати під час війни, ми говоримо, показуємо там з безпілотників кадри, як поля всіяні під Бахмутом або за Бахмутом, а окупантами. Але ми прекрасно розуміємо, що це, ну, це ж не гра. Відстрілявся, пішов далі там додому. Ні. Ну, тут знову ж таки двостороння історія, тому що з одного боку, особисто я вважаю, що ані Солідар, ані Бахмут чисто стратегічно не має ніякої великої ціни. І та кількість жертв і втрат з нашого боку, вони того не варті абсолютно. Ну, тобто, в принципі, давним-давно можна було б відступити, бо по факту стояти давно вже нема де. Сил і засобів майже не вистачає. Але продовжуємо стояти і продовжуємо не віддавати. Через те, що нема наказу і таке інше. Але з іншого боку, я свідомо розумію, якщо ми не будемо боротися за кожен клаптик, якщо ми не будемо за останні півтора місяці на нашій лінії фронту відбили майже всі ділянки суміжних підрозділів, ми за півтора місяці не сунулися ані на метр. Тобто ми тримаємо лінію оборони. І для нас це кожне деревце, це кожна посадка, вона є важливою. Тому що якщо ми будемо просто так віддавати, то вони дійсно будуть просуватися шаленими кроками. І за три дні, як в них був намір, вони давним-давно все і взяли. Але майже рік, і вони взяли тільки, всі знають що. Так. Коли у вас з'явилося відчуття і уявлення, і розуміння, що росіяни – це такі жорстокі кати, ну не люди, які прийшли не щось там декларовано робити, що Путін там сказав, вякнув в лютому, а нищити націю? От просто знищувати націю? Ну, не дивлячись навіть на те, що я родом з Маріуполя, але в мене були дуже хороші вчителі, які мене познайомили з історією. От. І, в принципі, в мене розуміння, хто такі росіяни, хто такі московити, в мене було вже давно. Тобто я розумів, що вони займаються абсолютним геноцидом української нації вже майже 400 років. Те, що вони хочуть знищити нашу мову, нашу ідентичність, наше волелюбство, нашу історію і культуру, наші книжки, школи і все інше.
Тому дуже багато випадків, ви самі прекрасно знаєте, що вивозили наших дітей, поплюжили жінок і знущалися над військовополоненими і не тільки. Тому те, що це ворог, я знав давно. Але все одно, знаєте, коли ви читаєте історію, це все ж таки на рівні розуму і на рівні фантазії відбувається. А коли ти побачив все на власні очі, це почалося, мабуть, ще з Ірпіня, коли я бачив ті катування і наших знищених людей, то я повернувся додому після тої ротації і сказав дружині, що, мабуть, в мені померло щось людське після побаченого. І в мене абсолютно зникла жалість і розуміння того, що хоч одна людина не несе відповідальність за всю цю війну. Я абсолютно впевнений, що кожен з них має понести велику ціну. Абсолютно кожен. Немає, ми не кажемо про хороших, про лібералів, там, як вони себе намагаються. Ми взагалі за мір, що мене дратує ще найбільше. Ми теж за мир, але ми за свій мир, розумієте? Не треба було до нас з війною лізти. Тому в мене немає жалю ані до дітей їх, ані до жінок їх, ні до кого. Для мене ця нація знищена в моєму серці, в моїй свідомості після тої кількості смертей, яку я побачив, після тої кількості побратимів, які помирали на моїх руках. Я не хочу мати нічого спільного і нічого людяного до всієї тої наволочі. Що надає сили бійцям, що тримає, що рухає? Коли мені розповідають дорослі, такі чоловіки з бородами, що вони плакали, коли заходили в Ірпінь на другий день після деокупації, вони сивіють, вони змінюються. Вони втрачають побратимів, вони втрачають друзів. І як особисто ви бачите кінець війни? Я зараз не питаю про гіпотетичні політичні плани, як нам сказав президент, чи там світова спільнота. Для вас особисто це що? Для мене це, як би це пафосно не звучало, але я насправді вірю, що кінцем війни буде руйнування Росії. На її маленькі дрібні частини, коли я, звичайно, адекватно розумію, що ті народи майже не піднімуться, в них немає такої сили, в них немає такої люті. Хоча я дуже розраховую на ічкерійців, дуже на інгушетів, що вони знімуть той кадирівський режим. Але знову ж таки, я розумію підтримку Арабських Еміратів. Мені дуже хотілося б, щоб війна закінчилася безпосередньо розпадом абсолютно Росії. Звичайно, мені дуже хочеться, і ми часто з хлопцями жартуємо з того приводу, що хочеться пройтися парадом націоналістів по Червоній площі. Звичайно, хочеться спалити Кремль, якщо ми так фантазуємо. Але мінімально хочеться повернути наші землі. Ви знаєте, що мотивує більше за все, ви спитали? Мотивує більше за все любов. Тому що злість та ненависть, так вона безумовно є. Без неї ніяк. Вона є рушійною силою. Вона є ти тут зараз. Коли ти його бачиш, в тебе ти ніби перевертнем стаєш, ти ніби вовкулакою стаєш. А от коли вдовгу, в мінус 21, коли холодно, коли вітер страшенно дує, а ти маєш копати і паралельно воювати, це дуже важко. І коли це не закінчується, це постійно, це вдовгу. І по тобі постійно прилітає, і тебе постійно штурмують. Як в кіно показують, це ніфіга не романтика. Це реально страшенні адські зрізи людських взаємовідносин і взагалі чого, будь-чого. Але єдине, що мотивує, це любов. Любов до своєї дружини, до батьків,
до дітей, до України. Я ж кажу, як би так пафосно не звучало, але стільки людей, які по-справжньому люблять Україну, я казав і кажу ще раз, що Україну може захищати тільки людина, яка по-справжньому її любить. Бо якщо не любить, то будеш і відступати, будеш і втрачати мотивацію, і ручки будуть опускатися. І комбат поганий, і харчі не ті. Ну, тобто, розумієте, та, яка історія? І форма тому... буде, я розумію, да. Та, звичайно. А ви будуєте такі довгострокові плани? Чи у вас от не дозволяєте собі прям масштабні? Знаєте, коли буде перемога, у нас дуже багато на цьому тримається. Ну, я особисто. Я живу там... Зарубочка, от після перемоги я, і там такий списочок. Я дуже, абсолютно. Я хочу на 3 місяці поїхати в Таїланд. От прям сильно хочу. Я хочу добудувати. Взагалі, я кажу, коли закінчиться війна, я спалю військовий квиток, впаду в чан з вином, і поки він не скінчиться, я звідти не вилізу. Ну, це, звісно, жарти, але по-справжньому... Знаєте, війна навчила цінувати дуже прості речі. Раніше ми думали глобально, і тому постійно були в проблемах. А зараз я розумію, що мені просто хочеться проводити час з дружиною. Мені просто хочеться побачити маму і обійняти її. Мені просто хочеться, ну, є розуміння, що проблем немає. Хочеться звичайних речей, добудувати свій будинок і проводити час з сім'єю, тому що розумію, що все заради неї. Ну і, звісно, якщо взяти більш круту сторону, то, звісно, в Україні не все так добре з точки зору внутрішньої всієї історії. У нас дуже, дуже багато... колаборантів, у нас дуже багато і залишається велика кількість російської пропаганди, у нас залишається РПЦ, а це ворог просто в тебе за пазухою. Тому дуже велика кількість проблем, які треба буде вирішувати. Не проблема, але питання. От мова, вона поділяє, вона об'єднує. От дуже часто я от спостерігаю по коментарях, а мені кажуть, а бійці там, їм в окопах, їм байдуже, якою мовою говорити, ви в них спитаєте. Я користуюсь нагодою, я скажу, що я вперше бійця питаю, мова має значення? Я відповім в процесі. Вона не те, що має значення, вона є вирішальною. Мені настільки бридко і обурливо, і мене настільки це грібе, насправді, от після кацапів, це друге питання, яке мене тригерить найбільше. Це питання того, що мова не має значення. Я пацан з Маріуполя, який все життя до 24 лютого розмовляв російською мовою. З 24 лютого я перейшов на українську. І я розмовляю тільки українською мовою. Тому я в націоналістичному батальйоні «Свобода». І наші ідеї є це перша мова. Те, що розказують, що зараз багато хлопців, які розмовляють у копах. Я перепрошую, що це хріново. Це дуже фігово, що люди цього не розуміють. А знаєте чому? Тому що зараз що роблять кацапи? Вони перевдягаються в наші пікселі, в наші мультиками. Вони одягають жовті, сині, зелені стрічки, які в нас є. Вони з ЛНР, ДНР, вони знають українську мову. І вони з Уржиком розмовляють. І тільки коли ти можеш українською говорити, справжньою українською, коли в тебе є паролі і шифри, то вночі, коли ти нічого не бачиш, а от до тебе звертаються, ти можеш зрозуміти, де ворог. І цей ідентифікатор, це є мова. Мова – це взагалі, знову ж таки, я не хочу, щоб це пафосно звучало, що це код нації, що це наша самоідентифікація і таке інше. Але подивіться, що сталося з Білорусією. Немає нації.
Це просто російська колона. Тому що немає мови. Вона знищена. Вони вважають її, те, що і нам нав'язує, що це мова селюків, що це мова другого сорту. А скільки за неї лягло з того, що ми починали людей? Скільки за неї полягло пращурів, які за неї боролися? Тепер тільки послухайте, як звучить українська мова. Ну, це друга найкрасивіша мова після італійської в світі. Ну і як цим не пишатися? А люди просто до сих пір не розуміють, що говорячи російською, і це моя позиція, вони продовжують оці всі обстріли, які по мирних місцях прилітають, всі ці ракети. Це спонсорство цієї війни. На мою думку, у нас проблеми не закінчаться з перемогою, тому що є дуже багато таких пунктирних історій, це людські долі. От, наприклад, я дуже часто зараз над цим розмірковую. І я з подивом дізналася, що ви з цим стикнулися, ваш батько не поділяє ваші погляди або наші погляди. Ви з ним довго не спілкувалися з цього приводу, і сьогодні, я не знаю, можна це говорити або ні, у нього день народження. А як люди не розуміють, коли от ви говорите, я зайшов в Ірпінь, я бачив скалічених, вбитих, закатованих, і ти пояснюєш, а вони не вірять. Як це? Я вкотре це чую, і я не можу зрозуміти цей процес. В нього насправді сьогодні день народження, і я йому бажаю, щоб він був здоровим і щасливим. Як батько, я йому дійсно вдячний за те, що я є, і за те, що фізично я на нього схожий. Але є певні нюанси. Він, на жаль, є жертвою пропаганди. Це, як вам сказати, якщо дитині з дитинства розказувати, що вона талановита, що вона все може, вона дійсно талановита, вона все зможе. А є навпаки, якщо розказувати, що ти неміч, що ти бракований, що ти другого сорту, то ти дійсно таким станеш. А тут поєдналася подвійна історія. Московитам постійно, вони є другий сорт. Вони не мають нічого, в них немає історії, в них немає культури, в них є тільки горілка і орда, більше нічого. Але їм постійно нав'язували, що вони перший сорт, що вони надлюди, що вони найкрутіші. Тому вони знаходяться в своєму болоті, реальному болоті. Вони заливають собі очі горілкою і продовжують рвати тільняшки на день ВДВ і бити ці пляшки об голову і розказувати, що вона еліта, будучи абсолютним лайном і другим сортом. І це ви маєте ж теж розуміти, що на сході України, в Криму, на півдні України дуже багато мільярдів взагалі такі космічні суми вкладалися в пропаганду і стільки років. Я кажу, дійсно, я дуже вдячний Путіну за те, що він почав цю війну. Бо якщо б ще років 10, і пропаганда б з'їла Україну абсолютно. Абсолютно, її б не було. Її б розірвали. Я розумію. А от через те, що він поліз на нас, все об'єдналося. Я розумію, а що з цим робити після війни? Як з цими людьми жити? Як з цими людьми співіснувати? Наразі це надважке питання, тому що навіть коли я мрію про поїздку в Таїланд, я ж їх 100% там побачу. І я клянусь, я от сам собі не можу дати пояснення, що я буду з ними робити. Бо те, що є наразі, я буду тільки вбивати. І значить, я не готовий до поїздки в Таїланд, тому що я не дав собі ще цієї відповіді. Це надважке питання. Надважке питання. Це треба глобально, я не знаю, на рівні держави приймати якісь дуже серйозні, дуже різкі, на жаль, радикальні
ну, я вважаю, на щастя, що не можна радикально, бо у всіх буде протест проти цього. Я вважаю тільки радикальними методами абсолютну відмову від російської мови, від всього проросійського. Тільки так ми зможемо здобути нашу національність, причетність до всього того, що в нас багато є. На вашу думку, чому Путін зараз кидає найбільше от військ, регулярні частини, вагнерівці, пригожинці, там взагалі не важливо, кадирівці, саме на ті регіони, які, як ви кажете, засівав мільйонами та мільярдами і знищує їх під корінь? Сєвєродонецьк, Бахмут, Солідар. Ну це коли бачиш ти кадри, це зомбі-ленд, який ти дивишся, ну жодного. Жодного вцілілого будинку, там домівка і так далі. А все дуже просто. Бо вони все пробачать. Бо вони до сих пір не вважають, що це з їх боку відбувається. Погані в їх очах ми. Ну навіть я в тата спитав, він каже, в мій будинок стріляв танк. Я кажу, а чий танк? Він починає сміятися. Я кажу, ну який танк, що там було написано? І він каже, ну звичайно, руський танк по моєму будинку не буде стріляти. Розумієте? Ну тобто в людей оці мільярди пропаганди, вони ж дивляться це, вони вірять в це. І коли ти кажеш, що це не міг наш танк стріляти по наших будівлях, він в це не вірить. І от ця безпосередньо Донбас і Луганщина, і Донецька область, вони тут пробачать все. Вони зустрічають їх в Сіверсько-Донецьку. Була така історія, коли нас зустрічали, дивилися на нас як на скотів, а коли заходили кацапські війська, вони водичку виносили до себе в хату, запускали. З цих хат потім працювали снайпери і так далі. Розумієте? Це дуже, я розумію, вони це все пробачать. Важко сприймати. Це дуже морально усвідомити, вкласти, з цим погодитися, змиритися і йти далі. Оце дуже важко мені. А й уявіть нам. Не уявляю навіть. Це нереально. Ну, коли ти їх тут бачиш, вони тобі посміхаються. Дуже багато прикладів таких було. Я зичу вам побачити інші приклади, не бачити цього, а триматися і найголовніше повернутися здоровими та живими. Ви і ваші побратими. Я, Володимир, дякую вам за службу, ну і за те, що доєдналися до ефіру. Дякую.